Могилів подільські прикордонники затримали двох чоловіків, які планували переплисти Дністер та нелегально потрапити до Молдови. Організував схему втечі 26-річний одесит. Його також затримали правоохоронці. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до 9 років ув'язнення. На молодиків, які намагались втекти за кордон, склали протоколи. Справи передали до суду. На Барському шосе у Вінниці патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого перебував п'яний водій. Алкотестер виявив в організмі чоловіка 2,55 проміли алкоголю, що майже у 13 разів перевищує дозволену норму. На 38-річного водія патрульні склали протокол за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння та винесли постанову за порушення правил зупинки. Машину евакуювали на арешт-майданчик. Минулої доби у Вінницькій області сталося 5 пожеж у господарчих спорудах. Крім того, рятувальники загасили займання житлового будинку, літньої кухні та квартири. Ще 32 пожежі сталися у природних екосистемах на площі понад 25 гектарів. Горіло у всіх районах області та у Вінниці. Рятувальники закликають жителів Вінниччини дотримуватись правил пожежної безпеки, аби уникнути пожеж. Неподалік Хмільника сталася аварія. Водій вантажівки виїхав на зустрічку та зіткнувся з легковиком, після чого злетів у кювет та врізався в дерево. Кермувальника спинівеченого автомобіля деблокували рятувальники. Чоловіка госпіталізували. Водій легковика не постраждав. Слідчі відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини аварії. Вінницькі митники передали музею історії Овруччини, що в Житомирській області, жаровий самовар. Його конфіскували під час спроби незаконного вивезення з України. Самовар має високу культурну цінність, адже виготовлений ще у 1920-х роках. Зроблений самовар із полірованої латуні світло-золотистого кольору.